Всем привет. Сейчас сделаю обзор своих котов. Итак, кто не подписался, подписываемся. Ставим лайк, комментируем. Це в мене кіт Сімсон. А це в мене ось кіт Тіша. Веслоухі коти. Обзор веслоухих котов. Домашніх. Значить, це такі вушка в нього. Трошки він больненький. Ось у нього лапки такі. Ось ось. Такі нараці в нього. І з тої сторони нарасні. Читаю в інтернеті, пишуть, що це в нього такі гени. У нього, типа, ДНК. Якісь там проблеми в них. Це таке воно в них неізлічиме. Возможно, там трохи приглушить можна, але так воно не лічиться. А все нормально з лапами. Цей ціленький, хороший. Ось це в порядку. Це Сімсон. Котики веслоухі. Красиві, домашні. В постелі лізуть, щоб на руки посиділи, їх погладили. Вуркуна співають. Любителі вуркуна повключать. Ручні, граються. Ізначально історія така була, коли були, думали, це була дівчинка. Це, оцей Сімсон іменно. Назвали Сіма його. А потім як виросли, а оказався кіт. А ізначально дивились, було як кішка. Тішка точно був 100% кіт, там було все видно хорошо. А от цієї думали, що це кішка. В ітогі виріс котом. А цей був якраз під котом такий є. Так що такий обзор. Красиві котики, віслоухи, домашні. Нічим не брезують, ведуть себе хорошо, не вредні. Особливо Сімсон взагалі не вредний, а цей трошки іноді може на стіл залізти і повреднічати. А так не вредніче. От такі справи. Так що, всім спасіба, хто дивився, підписуємося. Відео ще буду знімати другі. Так що, всім пока, пишемо коментарі.